Хай Господь упокоїть їх душі, хай царствують і нас чекають. Молодший сержант Макеєв Артур Володимирович, 1972 року народження. 22 березня 22 року приблизно, я дату не дуже пам'ятаю. Так і сказав, пішов в черговий воєнкомат і пішов, як і всі тоді в ті дні. Ну тільки ж Полтава, йому, знаєте, сказав, я тут безкорисний. Говорив, нічого, що треба захищати, що всім треба йти, що не відсиджуватись, що це скоро не закінчиться, що прийде в кожен двір. Так я говорив. Був тут. Обслуговували вони тут вертольотні війська. Взимку цього року перевівся в третю штурмову добровільну сам. Був водієм евакуаційного взводу. Визвався добровільно допомагати там на Луганщині окупи копати. Під час виконання завдання по виявленню та знищенню сил противника загинув. 3 травня 2024 року поблизу населеного пункту Сергіївка Луганської області. Не виходив на зв'язок довго, а потім вже військкомат сповістив. Я не буду казати, то я вся інформація. Обстріл просто був. Матрос Литвин Руслан Олександрович, 1979 року народження. Отримав повістку і пішов до війська, так як він хотів стати на захист країни. Пам'ятаю, 10-го отримав повістку, пройшов комісію, 17-го відправився на навчання. Стрілець-санітар він числив, ну, рахувався стрілець-санітар. Боже, я не можу, 37-й бригаді. Він поїхав на навчання в минулому році. В червні місяці, здається, за кордон. І в серпні минулого року його вже не стало. У бою за нашу батьківщину під час бойового зіткнення силами противника загинув 6 серпня 2023 року. На бойовому завданні загинув від поранення. Звісно, говорив, що там дуже важко, тяжко, страшно. Це війна. Запам'ятала його добрим, веселим, таким душевним, гарним батьком і гарним родичем в усіх сенсах. І сином, і зятем, і другом, і товаришем.